Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Внаслідок аварії та катаклізмів за ранок 19 вересня в Росії уже 600 загиблих. Страшний ранок для росіян. Вересень підходить до кінця. Росіяни пишуть про прориви ще двох дамб у Пітерській області та Тюменській. Нова загроза підтоплення ядерного об'єкту ОКОМ, а також місцеві АЕС. Все як в серпні, це вже 15-та дамба за останній місяць. Росія тоне, десятки арсеналів, сотні танків та БТР, стоянки літаків, а також ЛЕЦ, ТЕЦ, АЗС, АЕС, нафтопроводи, газопроводи розмиті та знищені. Збитку вже нанесено більше, ніж підрив Каховки, тому карма успішно прийшла. Втім, на допомогу РФ прийшов Китай, оскільки забруднення радіацією може його погубити, зокрема Сибір, на який він націлився. У Росії з'явилися повідомлення про викид радіації після аварії на Ростовській АЕС. Офіційно підтвердження цієї події немає. Кремль заперечує, що на станції сталася поломка. Але південні регіони країни-агресора вже зіткнулися з відключенням електроенергії. У соцмережах наростає паніка, і росіяни згадують Чорнобиль. Про витік радіації 27 вересня повідомляють деякі місцеві блогери та ЗМІ. За їхніми словами, на Курській АЕС нібито не локалізували аварійне скидання радіоактивної води. І йде постійний витік радіації. Влада області запевняє, що Ростовська АЕС працює штатно і заявляє, що усі повідомлення про поломки та витік – фейки. Тим часом, за даними із соцмережі, радіаційна хмара нібито рухається вглиб Росії. Вже з'явилися карти можливого забруднення. За офіційними даними, Росатому радіоактивне тло в Ростові в нормі, однак користувачі мережі впевнені, що він уже у 75 разів перевищив норму. Інформація про ймовірний витік також опублікував керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Радіаційна аварія на АЕ. Радіаційна хмара рухається вглиб Росії. Це теж наслідки СВО, між іншим, зазначив він. Кремль заперечує аварію на АЕС, зокрема, диктатор Володимир Путін вже заявив, що блекаут на півдні РФ виникав нібито через неконтрольований розподіл електроенергії для видобутку криптовалюта. За словами економіста Максима Баланта, офіційно в РФ з'являють про проблеми з електропостачанням, те, що вони виникли через помилковий сигнал про аварію на Курській АЕС. Російська влада вдає, що все добре і проблем немає, зазначив експерт. Зараз незрозуміло, що сталося на цій РАЕС і скільки справді серйозно була ця аварія, сказав Блант. При цьому він визнав, що РФ дійсно активно майнують криптовалюти. Зокрема, вони законним підключенням до мереж. У Росії були випадки, коли майнули від атомних електростанцій. Був той випадок, коли в Росатомі на їх комп'ютерах майнули криптовалюту, додав Баланта. У російських чатах тим часом згадується Чорнобиль. Мовляв, тоді влада теж приховувала і аварію, і витік радіації. За даними РосЗМІ, серйозні проблеми з електропостачанням на рівні півдні РФ. Після зупинки реактора на Курській АЕС тривають уже другий день. Російські окупанти планують підірвати Курську атомну електростанцію. В ході цієї провокації вони планують евакуювати людей, про це повідомляє Центр нацспротиву. У РФ триває підготовка до евакуації з зони ймовірного радіоактивного забруднення. Місцева влада навіть почала створювати транспортний реєстр. Всього евакуювати планують 21,57 тисяч осіб, враховуючи те, що населення області становить понад 1 мільйон осіб, а то Кремль евакуює близько всього 5%. Лише в обласному центрі проживає понад 435 тисяч осіб. Не можна виключати, що під евакуацію в разі аварії на АЕС потраплять лише обрані. Їх планують вивозити з Курська та околиці на північ області. Серед населених пунктів, куди можуть відправити людей, є такі Железногорська, Велике Солодацьке, Щигри, Грошкове. На підготовку до евакуації росіянам дали час до 20 жовтня 2023 року. Можна припустити, що Москва хоче у цьому звинуватити Україну, однак у ЦНС одразу зазначили, що Сили оборони України не збираються атакувати атомні станції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!